Завдання на рік – відремонтувати понад півсотні об'єктів інфраструктури в Івано-Франківську. Такими амбітними планами поділилися в департаменті благоустрою. Здебільшого, кажуть комунальники, це дороги та вулиці, а разом з тим тротуари і пішохідні доріжки. Зокрема, запланований капітальний ремонт дороги, яка веде до Вовчинецьких гір, близько 650 метрів у напрямку села Узен. Комплексний ремонт очікує і Бельведерську вулицю. На це передбачили 20 мільйонів гривень. А крім того, мають намір облагородити територію навколо Німецького озера. Маємо 18 міжбудинкових проїздів, 19 вулиць та доріг, 9 тротуарів пішохідних доріжок. Також заплановано зробити 5 скверів, 10 дитячих майданчиків та 3 об'єкти інших категорій. До об'єктів нескладної класу наслідків незначної, таких СС1, ми застосовуємо так зване спрощене проєктування і виготовляємо проекти власними силами. Такий метод має ряд своїх переваг. Насамперед, це економія суттєва часу, оскільки дуже швидко можна робити такі проекти. Ну і друга перевага його – це економія коштів, оскільки ми не витрачаємо кошти місцевого бюджету на замовлення проєктів. Є у нас і складніші об'єкти, де потрібно замінювати мережі, потрібно міняти комунікації, тому замовляємо проєкти класу наслідків СС2 і вище в проєктних організаціях, і цей процес там вже триваліший і складніший. Нині усі 64 об'єкти інфраструктури на старті нинішнього благоустрою, кажуть у профільному департаменті. Між тим, кошторисну документацію на ремонт півтора десятка вулиць в МТГ розробляє і управління капітального будівництва. За декілька тижнів його фахівці обіцяють передати на експертизу. На оцей рік, що ми говоримо, 14 вулиць. Це буквально 2-3 тижні ми їх повністю всі передамо на експертизу, тому що у нас же вони прораховані. Втім, мерія такими темпами робіт, які задає УКБ, не задоволена. Я маю порівняння один департамент і інший. В одному департаменті до 2 тижнів. У вас це може бути рік часу. Значить, щось ви неправильно робите. То будівництво старе, нам вже не годиться. Нам вже треба якісь нові підходи. І до якості, і до проєктування. А для цього, переконані чиновники, варто змінити проєктувальників усіх, окрім НЕФКО. Наразі УКБ спільно зі Скандинавською фінансовою корпорацією реалізує 5 об'єктів в Івано-Франківській МТГ. Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.